Я вважаю, що це не свято, коли треба дарувати квіти і там пити шампанське. Нам сьогодні треба говорити про те, що з нами відбувається, що відбувається з нашою журналістикою, як ми ставимося до своєї аудиторії, чому ми їх залякуємо, чому ми мову ворожнечі розтиражуємо кожен день зранку до вечора. Чому ми так ставимося до тих людей, які хочуть знати не зовсім те, що ми їм пропонуємо.